Студенти ДНУ не на лекції. Вони слухають історію того, хто на передовій боронив східні кордони України. Він знає подробиці анексії Криму та імена політв'язнів Кремля. Мені було цікаво послухати, бо це все розповідав людина, яка це все пережила, і ми можемо відчути це справжнє переживання. І тому це справді цікаво, і після вже в кінці я почав замислюватися на тему того, що це справді відбувається, і ми повинні цікавитися нашим майбутнім, минулим, і нам необхідно щось робити для того, щоб не потрапляти в такі ситуації. Володимир Жемчугов воював. Майже рік провів у ворожому полоні. Після підриву на міні втратив зір та обидві руки, хоча зараз він і не в змозі тримати зброю, каже, вражає словом. Сьогодні я побачив хлопців і дівчат, які уважно слухали. Було чутно, що в якісь моменти, якісь інформації вони затихали. Це їм дуже важливо, я почув. Я думаю, дуже було мало запитань. Це було плохо. Дружина Олена, яка координує проєкт чоловіка, каже, коли розпочалася війна, сучасні студенти були підлітками і не розуміли, що коїться. Бранці Кремля проходить в рамках зустрічі героя України Володимира Жемчугова, який був активним учасником і організатором партизанського руху на Луганщині, який розказує не тільки особисту історію, який розповідає, як розпочалася ця війна. Протягом тижня проєкт «Бранці Кремля» побуває ще у трьох вишах Дніпропетровщини. Одним з напрямків виховної роботи серед молоді є національне патріотичне виховання. Нашим завданням є не лише формування у молоді любові до своєї батьківщини, вміння захищати свою батьківщину і свої інтереси, свої права, але і інформування молоді, обізнаність молоді не лише в історії, але й в сучасності. Проєкт «Бранці Кремля» простує Україною вже майже рік. На черзі ще два міста. Автори кажуть, на цьому не зупиняються, уже мають нові задумки. Олександра Філь, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».